Чи не хочете переплачувати? Чи хочете вибрати ідеальний котел для вашого будинку? Дивіться це відео до кінця. Перед купкою твердопаливного котла треба розуміти, скільки тепла треба для вашого будинку. Теплоізоляція та скільки у вас кімнат в будинку. Це все впливає на вибір самого котла. Правильний розрахунок заощадить вам кошти та підвищить тимість опалення. Знаєте, як розрахувати відбір котла? Замовте безкоштовну консультацію у нашого менеджера. Залишайте заявку на нашому сайті в описі під цим відео. Обирайте котел з урахуванням доступності палива у вашому регіоні. А ми підскажемо, який варіант буде для вас оптимальним. Вже на досвіді ми сміливо можемо сказати, що вибравши котел, утилізатор, у якому горітиме все, навіть сміття, можна значно заощадити гроші на паливі. Вибирати котел мінімум 5 мм. Наші котли повністю, котли Зубер, виготовлені зі сталі 5 мм. Жарець якої сталі. Марка сталі 09 ГБС. Є котли, які виготовлені із 6 мм. Це, наприклад, Zuber Prime. Доручіть установку твердопаливного котла професіоналу. Від правильності установки самого твердопаливного котла буде впливати його робота та функціонал. Тепер ви знаєте, на що треба звернути увагу перед придбанням твердопаливного котла. Ось ці поради ідеально можуть вам допомогти підібрати котел для вашого будинку. Витрачайте час та отримайте консультацію прямо зараз. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал «Котел Зубер». Всім гарного дня! Будьте здорові! Мирного неба над головою! З вами був Віталій, представник компанії Зубер.